Вечеркамо разом. Вітаю вас, звично, у цей час на 12-му каналі ви дивитесь «Спортпанораму» – огляд найцікавіших спортивних подій тижня, що минає. Партнер програми – фірма «Корн». У Львові у палаці спорту «Динамо» стартував міжнародний турнір з дзюдо на Кубок товариства «Динамо». До нашого міста завітало близько 300 юних дзюдоїстів не тільки з України, а й Росії. Як готуються спортсмени і чого прагнуть досягти на змаганнях, дізнавався наш кореспондент. Підготовка до будь-яких змагань потребує залізної дисципліни та неабиякої зосередженості. Навіть найменша втрата концентрації і суперник кладе тебе на лопатки. Саме тому юні учасники турніру ще до початку змагань відпрацьовують свої коронки. Робимо удержання, там болевые. Там хитрі. Ти спортсмен, він, якщо він не приймає участі в змаганнях, як би він не тренувався, він ніколи переможцем не буде. І тому змагання визначають рівень підготовки, мотивацію у кожного спортсмена, тим більше у молодого, у хлопців. Змагання давно стали традиційними, з кожним роком представництво на них зростає. Цього року змагання по праву носять ранг міжнародних, адже на ньому присутні гості з-за кордону. Кубок «Динамо» по дзюдо серед дітей. У цих змаганнях приймає участь біля 300 дітей. І що приємно відмітити, що сьогодні вперше будуть приймати діти з Росії. Ви знаєте, що 2012 рік об'явлений в Україні роком спорту та здорового способу життя. Однією з задач цього турніру є залучення молоді, дітей до регулярних занять спортом, до активного відпочинку, до активних занять. Мали приїхати представники Польщі, але в останній момент щось трапилось, і команда з Польщі не змогла прибути на сьогоднішні наші змагання. Це на великий жаль, бо ми чекали, що дві команди будуть приймати участь, іноземні команди будуть приймати участь в наших змаганнях. Окрім безлічі дзюдоїстів з усіх куточків України, тут є ще й російські спортсмени. Знають, чого очікувати від північних сусідів у протиборстві навіть найменші учасники. Бачу, що сильні. Тяжело дуже. Ми побіждаємо. Це буде непросте випробування. Для кожного учасникам доведеться подолати важку сітку змагань. Саме в таких боях і загартовується майбутній чемпіон. Дзюдоїсти із Орджонікідзе вірять в успіх на змаганнях. Друге місце для них не варіант. Я очікую, що я займу перше місце і мені дадуть хороші призи. Я приїхав з Орджонікідзе, з Дніпропетровської області. Очікую побід. В боях без правил завжди побіжають борці. І просто вибрав для. Спочатку я просто хотів позахищатися, щоб мене ніхто не трогав. А потім я увлікався, мені все розказали. Славиться своїми успіхами львівська команда дзюдоїстів. Головне завдання – вийти на п'єдестал і цього разу. А вдома, як то кажуть, і стіни допомагають. Дзюдо – це традиційно сильний вид спорту для Львівської області. І ми з вами маємо яскравий приклад наших спортсменів, які приймають участь на міжнародних змаганнях. Ми маємо представника з вами на Олімпійські ігри. І цей вид дуже популярний у Львівській області. І приємно, що цей турнір, який ми проводимо традиційний, він з кожним роком все збільшується і збільшується. Збільшується кількість учасників, збільшується представництво. Для наймолодших учасників змагань такого типу чергова можливість показати свою майстерність. За спинами хлопчаків безліч перемог на всеукраїнських та міжнародних турнірах. Будапешті став першим і третім. Брав ще в Україні, в Снігирівці, зайняв три перших місця. За границю їздив. В Молдові, в Будапешті, в Польщі і майже по всій Україні. 24 квітня у Львові в Палаці ігрових видів спорту «Україна» стартував чемпіонат України з боксу серед молоді. З переможців цих змагань буде сформована молодіжна збірна команда України для участі у чемпіонаті світу. На помпезному урочистому відкритті побувала і наша знімальна група.
Чемпіонат стане відбірним до складу молодіжної збірної команди, що представлятиме Україну на чемпіонаті світу з боксу серед молоді з 15 по 28 жовтня у Південній Кореї. На урочисте відкриття турніру прийшли керівники міста та області, а також Федерації боксу України. Почесний президент Федерації боксу Львівщини Юрій Доскіч каже, керівництво українського боксу не помилилося у виборі місця проведення чемпіонату, адже Львів має великий досвід проведення не лише чемпіонатів України, а й міжнародних турнірів та чемпіонатів Європи. Було жеребкування на Федерації боксу України, і завдяки жребію Львів, Львівщина наша виграла проведення чемпіонату серед молоді. Дуже, хочу вам сказати, відповідальне міроприємство. І надіюсь, що ми на достойному рівні, наша Федерація боксу Львівщини проведе цей чемпіонат. Хлопці наші львів'яни на дуже достойному рівні мають виступити. Плануємо якнайменше три золотих медалі отримати в трьох вагових категоріях. Будемо надіятися, що так відбудеться. Микола Ворончак – боксер збірної Львівської області. Як і всі наші атлети, прагне у рідних стінах потішити вболівальників і вибороти звання чемпіона України. Перший поєдинок на чемпіонаті проводив проти спортсмена із міста Київ. У напруженому бою святкував перемогу. Бій був важкий, суперник був дуже підтренований, підготовлений до тих змагань. Психологічно було важко. Готувався, збори були 2 тижні. Перед тим змаганнями їздили, підготувалися нормально. Так, плани стати чемпіоном України. Тренер Олег Лео зготував нашу команду до чемпіонату. Каже, хлопці підійшли у непоганій формі, тому сподіватись на медалі варто. Ми готувалися до цього чемпіонату, провели 2 збори. Цьому нам сприяла і Федерація боксу Львівщини, і спорткомітет. В загальному відібрали команду. Також в складі повним складом команди ми прийняли участь у міжнародному турнірі пам'яті Петра Мицика Івано-Франківську. І вже таким повним складом ми підійшли до цього чемпіонату. На мою думку, в нас є 4 лідера. В 56 кілограм Довгун Олег, в 60 кілограм Романів Іван, в 64 кілограми це Данча Іван і в 69 кілограми Негребінчик Тарас. Перші поєдинки відбулися 24 квітня. 27-го для спортсменів передбачений день відпочинку, під час якого для них будуть організовані екскурсії містом. Півфінали змагань пройдуть у суботу, а вирішальні зустрічі – у неділю 29 квітня. В Україні триває сезон з класичного регбі. Нагадаємо, що у цьогорічному сезоні в Суперлізі виступає 6 команд. Відрадно, що в елітному дивізіоні вже традиційно виступає і львівський «Сокіл». У першому турі наші регбісти грали у Хмельницькому, де поміряли силами з тамтешньою Оболонню університет. Львівський «Сокіл» є діючим володарем бронзових нагород вже протягом кількох сезонів поспіль. Щоб боротися за медалі вищого гатунку, необхідне стабільне фінансове становище. Наразі гравці отримують преміальні на рівні середняка чемпіонату. Я, як президент федерації, також маю свої зобов'язання в фінансуванні регбійного клубу «Сокіл». Я їх точно виконую. А я таки за багато різних спонсорів, добрих, менших, більших. Ми всім раді і дякуючи, власне, тим людям, добрим людям, які люблять спорт, регбі в Львові існує. Завдання перед регбістами «Сокола» незмінне – перемагати у кожному матчі. Саме з Вікторії львів'яни розпочали цьогорічний сезон у Хмельницькому. Перші матчі загалом завжди є складні, тим більше матч, який відбувається після святкування Великодня. По моїй пам'яті ми дуже завжди граємо проблематично і часто бувало, що ми програвали, тому що хлопці роз'їжджаються по селам, по своїм родинам, зменшується навантаження тренувальне. Цей матч був тяжчим в основному через те, що було дуже тяжке поле, фактично безперервно лив дощ. Було болото, і вся наша перевага, скажімо, швидкості в комбінаційності, вона зразу звелася на нівець. І через то я тільки тим можу. Ну, крім того, перша гра, деякі такі не зовсім впевнені дії наших півзахисників, особливо номера 10, номера 15. І ми поступилися перший тайм 6-5, але в другому таймі завдяки двом спробам
вирівняли ігру. І хоча остання особа була фактично на останніх 5 хвилинах, але загальний рахунок 17-11, який, в принципі, дає нам можливість нормально підготуватися до відповідної гри у Львові. Після цієї перемоги «Сокулята» здобули 4 очки і розташувалися у турнірній таблиці на вже звичному для себе третьому місці. Це, що ми номер один в Західній Україні, ми переконливо довели. Схвилювання привело до того, що ми спочатку програвали декілька очків, але якби клас дав все в знаки і ми довели цей матч до перемоги. Що не може не тішити, тому що це перший матч, це є вдалий старт. Надіємося за порукою вдалого сезону. У наступному турі львівський «Сокіл» поїде знову на виїзд. Цього разу підопічні Юрія Грабовського гратимуть у Києві з місцевою епохою політехнік. У звичному режимі готуємося. Шкода, що ще не можемо вийти на своє поле, яке ще бережемо до травневих свят, даючи можливість піднятися молодій траві. Але готуємося. Команда молода. Для нас відома епоха політехнік з давніми традиціями, давній наш суперник «Сокола». І я думаю, що бачите, що покращилася погода, буде хороше поле. І думаємо, що наша та гра повинна вдатися. Традиційно більше про спорт дивіться у суботу в «Спортпанорамі». Упродовж кількох днів у Новояворівському палаці культури «Кристал» проходив міжнародний шаховий турнір «Квітуча Яворівщина». Змагання зібрали понад сотню учасників від 6 до 18 років. Подробиці спортивного заходу від Василя Тріски. Відбувався міжнародний турнір шахів у двох вікових групах. Відрадно, що серед наймолодших спортсменів позмагатися за нагороди та цінні призи виявили бажання 50 учасників. Серед фаворитів і вихованці Новояворівського шахового клубу, які у своєму дуже юному віці вже встигли підкорити п'єдестал пошани у представницьких турнірах за кордоном. Багато займав перші, другі, четверті місця, найбільш це найфініші місця були. Вони розвивають розум, це як то людина стає більше досвідченою. Серед шахістів до 10 років не було рівних львівському спортсмену Мар'яну Кириченку. Друге місце у представника Новояврівська Василя Марчишина. Замкнув призову трійку Ян Бержик зі Львова. Переможцем у квій групі до 18 років став вихованець Новояврівського шахового клубу Тарас Панчишин. До трійки найкращих увійшли також Микола Воробець з Нового Роздолу та Дмитро Козак зі Львова. Сьогодні вдвічі приємніше споглядати на тих юних гросмейстерів, які в перспективі, я впевнений, стануть великими майстрами цього виду спорту. Це вже п'ятий рік, як створений шаховий клуб, і перспективи в нас великі, тому що це вже у нас відкритий міжнародний турнір. Багато у нас гостей з різних областей. Є в нас вже діючі і чемпіони України тут присутні, маленькі, до 8 років, і також призери світового чемпіонату. Основним організатором міжнародного турніру став Новояврівський шаховий клуб в обличчі його директора Андрія Матвійчука. Ця громадська організація функціонує лише 5 років, але вже за такий короткий час виховала велику кількість талановитої молоді. Коли я створював цей клуб, я вирішив зробити все для дітей. І змагання проводити для дітей, хоча ми провели тут так само чемпіонат світу шашок серед молоді, але думаю, віддам все, так якби зроблю все для дітей, бо в Новояворівську до 2007 року взагалі таких, як дитячі шахи, не було. Усі призери міжнародного шахового турніру «Квітуча Яворівщина» були нагороджені кубками, дипломами, медалями та цінними призами. У церемонії вшанування лауреатів взяли участь голова Яворівської РДА Микола Романюк та керівники Новояворівської міської ради Володимир Мацелюк і Галина Джулай. Вболівальники Стрийської «Скали» можуть зіткнути з полегшенням. Один з лідерів команди, центральний півзахисник «Малиново-зелених» Володимир Пришнівський, наразі залишається у клубі. Нагадаємо, що минулого тижня креативний гравець «Скали» побував на перегляді у голландському «Вітесі». Сьогодні Пришнівський дав ексклюзивне інтерв'ю нашій програмі. Володимир Пришнівський повернувся з Голландії до табору Стрийської команди. Зараз 19-річний півзахисник тренується разом з гравцями «Скали» і готується до наступного календарного поєдинку проти «Реалу» у «Фармо». Я впевнений, що очки ми звідти вивеземо 100%. Вже пора і вже нам самим стидно, що ми не можемо вже 3 гри виграти підряд. Вже надіюсь, в «Фармі»
ми покажемо результат. Скаути голландського «Вітуса» звернули увагу на талановитого півоборонця ще минулого року. Відтак Пришнівський отримав запрошення у січні. Однак з різних причин поїхав до країни тюльпанів лише тепер. «Вітус» виникла пропозиція ще давніше. Прийшов факт запрошенням ще в січні місяці від футбольного клубу «Вітус». І я в середині січня мав їхати туди, але там не вийшло. І там були проблеми в мене трошки з документами і по ігровій формі. І ми вирішили перенести це все на квітень. На середину квітня. І зараз якраз прийшов час, і прийшло ще одне запрошення на середину квітня, і я поїхав, полетів в Голландію. У голландському клубі Пришнівський перебував на оглядинах 5 днів і встиг провести один контрольний поєдинок. Я заграв дубль «Вітуса» проти першої ліги команди, навіть не пам'ятаю назви, якщо чесно. Тож дуже позитивні враження від гри виникли, від самої побудови гри, від того, як команди володіють м'ячом, як вони розвивають атаки, як обороняються. Це дуже все, мені багато чого я поняв по цій грі і багато чого для себе взяв. Яке враження справив на керівництво «Вітуса» Пришнівський, наразі невідомо, оскільки офіційно про можливий трансфер футболіста до австрійського клубу ніхто не звертався. Ми не маємо ніякої пропозиції від «Вітуса», ми мали тільки пропозицію на перегляд, тому думаю, що про це говорити дуже рано. А особисто я, як вболівальник, то щиро хочу, щоб Володя залишився ще на декілька років в «Скалі», тому що задачу треба виконувати, а звісно, якщо будуть нас покидати такі футболісти, її буде виконати важче. Тож до завершення сезону Володимир Пришнівський виступатиме у «Скалі». А як буде далі, покаже час. Ми чекаємо його у збірній України насправді, а найближча перспектива – це те, що Володимир мав запрошення у вищий дивізіон Голландії, його брали на перегляд, тому це для нас не є якась там обов'язкова справа, але допомагати розвитку нашого футболіста є основною задачею. Ми побачимо на реакцію голландської сторони. Насправді це робота на імідж команди. Важливішою справою розвитку нашого клубу є селекція. І зрозуміло, коли наші випускники мають запрошення в такі клуби Голландії, України, вищої ліги, це десь посилює наш імідж і відповідно селекційна служба має кращі можливості. А особисто до Володі в мене самі щирі почуття. Він мій земляк з Тернопільщини і має чудовий характер, і я думаю, дуже чудову перспективу в футболі. Також президент австрійської «Скали» торкнувся теми суддівства, яке в останніх матчах помилялося не на користь малиново-зелених. З нашої сторони ні разу не грають судді, вони завжди на протилежній стороні, тому у меншості ми поки виграти не можемо. В останній грі ми забили 3 голи. Я там далекий від того, щоб судити, були ці голи чи ні, але коли ми 3 забиваємо, то хоча б один потрібно було зараховувати, не дивлячись на те, що там свято футболу в Сумах. Це нас не охолоджує, ми працюємо далі, потрібно бути на 2 голови вищими, щоб перегравати в матчах із суддю. Стати справжніми спортсменами і здобути спортивні нагороди – саме така мета заходу «Олімпійські лелечення», яке цього року значно розширило свої масштаби. Школярі з багатьох шкіл Львова та районів області пройшли 2 етапи і тепер борються за першість у фіналі. Детальніше про це вам розповість наша журналістка Анастасія Машталєр. Спортивно-масовий захід «Олімпійське лелечення» дійшло до фіналу. Пройшовши 2 етапи змагань, учні 5-6 класів із більш ніж 20 районів Львівщини приїхали на базу лікувально-оздоровчого комплексу «Ровесник», що у селі Кумарів Сокальського району. Там 3 дні найспортивніші діти Львова та області змагатимуться за звання найкращих. Але, звичайно, представляти свою школу, свій район серед такої кількості учасників на фінальному етапі – це вже перемога. Минулого року це відбувалося як пілотний проєкт серед шкіл, які задіяні до проєкту олімпійської освіти. Цього року приймали участь в олімпійському леченяті кожна загальноосвітня школа. І сьогодні до нас з'їхали 22 команди району. Захід ми розподілили таким чином, щоб це відбувалося довше, дати можливість дітям трішки відпочити, тому що гарна територія, гарна база, все сприяє тому, щоб дітки могли поєднати і спортивну майстерність, і відпочинок. Тому цей захід відбуватиметься протягом 3 днів. На відміну від інших змагань, то головним призом є медалі та кубки, переможці олімпійського лелечення свої нагороди відсвяткують в дитячому таборі «Артек». Переможець власне обласного туру буде представляти Львівщину на фіналі в «Артеку».
це своєрідний приз, ну і в той же час там також визначається переможець на державному рівні, на всеукраїнському рівні. Хто найкращий з областей готовий стати вже майбутнім олімпійцем? Цей рік повинен пропагувати спорт та здоровий спосіб життя. Для школярів особливо це не лише цікаво, але й корисно – брати участь в таких заходах. Адже мета олімпійського величання – не лише долучати підростаюче покоління до занять спортом, але й навчити колективному духу. Це кращі діти в районах, містах, які виграли вже другий етап, і вони приїхали сюди для участі в фіналі. Команда, яка посяде перше місце, поїде влітку на такі ж самі всеукраїнські змагання в Артек. Наступне. От завтра почнеться зарядки, загальні зарядки, які, в принципі, планується, що будуть один з олімпійських чемпіонів проводити цю зарядку. Тут будуть мати змогу дійсно позмагатися в кмітливості, в спритності, в силі, і просто, в першу чергу, відпочити. І ясно, що побачитися з одним з одним, познайомитися, хто не знайомий. Тобто, сама така назва «Олімпійське лелечення» – це символи наших олімпійців. Дасть Бог, із них хтось в майбутньому стане і в збірній команді України, і буде брати участь в Олімпійських іграх. Сірі вовки, команда непроста, будемо за перемогу боротись до кінця. Не здамося ми ніколи, ми сильна команда з розумної школи. Мені дали ці змагання багато чого, я розвиваюся і займаюся спортом, я більше стаю наполегливим. На тренуванні ми тренувалися, ставили фішки, їх мусили б входити. М'ячами, там, палкою гімнастичною. Взяли музику, танці. Фізично здорова, сильна. Разом нас багато, нас не подолати, перемогу на змаганнях будемо держати. Сьогоднішнього змагання ми готувалися приблизно 2 тижні. І змагання проходить дуже завзято і чесно. Людина, яка займається спортом, у нас здорова, завзята, завжди чесна. Незважаючи на те, що юні спортсмени всіляко готувались до змагань і кожен мріє здобути першість, все ж дитяча доброта та щирість переконує, що головне не перемога, а участь. Більшість про спорт не лише гарно говорять, але й спритно демонструють свої навики. А журі за це щедро нагороджує високими балами. Ми досить довго готувалися, десь місяць приблизно, всі нервували, думали, що не вийде, але все одно. Займатися спортом – це, звичайно, дуже добре. Також займатися спортом дуже корисно. Я думаю, я вважаю, що всі займалися спортом. Це дуже добре. На них рівняються, їхнім досягненням заздрять. Або ж багато працюють, або бути схожими на них. Підтримати дітей та дати справжні олімпійські настанови приїхало 2 олімпійських чемпіонів. Призер зі спортивної гімнастики Богдан Макуць та чемпіон з кульової стрільби Олександр Петрів. Я в першу чергу хотів подякувати Сергію Назаровичу Бубці. Тому що все ж таки це його заслуга, що він стільки робить для спорту, хоч він і так зробив багато для спорту, як сам, як особистість. А тут він зробив те, чого, можливо, в свій час і не мріяв я. Тому що оці діти, які приїхали, тих 6 дівчат, 6 хлопців з цілого регіону Західної України, які приїхали, виборюють зараз право за те, щоб виступати в Артеку. І маючи шанси побувати у всьому світі, я в Артеку не був. І те, що вони зараз тут змагаються, я скажу, це настільки добре для нашої країни, тому що це наше майбутнє покоління. Не обов'язково стати олімпійським чемпіоном, не даремно девіз є. Головне – приймати участь в Олімпійських іграх. Пощастило тобі, ти став олімпійським чемпіоном. Але відверто скажу, ті діти, які тут приїхали, вони отримують захоплення на все життя. Вони потихеньку навчаться культурі спорту. Вони потихеньку, але навчаться тій же культурі в своєму житті особистому. Тому що вони зможуть рано встати, вони можуть себе заставити зробити те, що, можливо, другий не зможе, не захоче. А вони зможуть, захочуть і переможуть себе. На сьогодні все. Залишайтесь на 12-му. Попереду багато цікавого. Бувайте здорові!
разом.